До Нового року залишаються лічені дні. Під час новорічних свят українці полюбляли запускати фейерверки, салюти та петарди. Але на території Київської області заборонили реалізацію та використання піротехнічних засобів на час дії воєнного стану в Україні. Зокрема, заборонили використання та продаж фейерверків, бенгальських вогнів, петард тощо. А також ніхто не зніме обмеження на пересування під час комендантської години, навіть 31 грудня, від 23.00 до 5.00. Поліціянти будуть притягувати порушників до відповідальності, відповідно до таких статей Кодексу України про адміністративне та кримінальне правопорушення. Стаття 195.6. Використання піротехнічних засобів карається штрафом від 1020 до 1700 гривень з конфіскацією піротехнічних засобів. Стаття 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство» карається штрафом від 17 тисяч до 34 тисяч гривень або арештом на срок до 6 місяців або обмеженням волі на срок до 5 років. В цьому році без фейерверків. Це потрібно знати всім.